Фан-клубу Олега Винника позаздрить кожна зірка. Прихильники буквально завалюють артиста подарунками. Олег зберігає їх усюди, де є вільне місце. Вдома, на роботі, в Україні та Німеччині. Уже навіть можна відкривати цілий музей. Що співак і зробив. І, звичайно, покликав нашу Віку Маремуху, аби показати колекцію подарунків. Ми прийти з порожніми руками не могли. Вітаю, добрий ранок! Привіт! Олеже, я до вас із важливим завданням. Ранок з Україною приготував подарунок для вашого музею. Відгадайте, що от в мене зараз тут зустріною. Солодощі від Ранок з України. Я знаю, ви на спорті. О, так, так, значить, так, що ж там може бути? Перчики якісь червоні? Ні. Так, Ранок з Україною. Щось має бути бодряще. Так. Так, бодряще. Холодна вода, лід. Ні, це будильник. Господи. Ой, спасибі велике. От такого в мене ще немає в моєму музеї. Клас. Але ж тепер я що, маю спати тоді в музеї? Ну, беріть його з собою. Поки що ставлю його в музей. Ага. А потім все-таки я заберу тоді до себе його в спальню. А що є? Що є у вашому музеї? Ви проведете мені екскурсію? Ти будеш перша. Круто! Оце мені пощастило. Виявляється, найчастіше прихильники задарюють Олега солодким. Незважаючи на те, що їхній кумир чи не щодня пітніє у тренажерці, аби гарно виглядати. Це гітара з якими шоколадами, це ці такі фігурки. Це все шоколади. Яйце з шоколади, Фаберже. Нічого собі! Шоколадне Фаберже. Це теж сцена із шоколади. Дійсно? А можна показати? Так. Шоколадна сцена! Це десь мені у Львові подарували і... Стоїть, ще не розплавився. Мікрофони шоколадні. Ще й два. А вам одні солодощі, бачу, дарує. Ну, отож, бачиш. У цьому музеї навіть не потрібні дзеркала. Олег завжди може подивитися на себе у роботах, які дарують його прихильники. Це, до речі, недавно мені подарували фан-група на мої день народження. Бачив у Фейсбуці ці штуки, коли от сиплять таку. Це, знаєш, ці якісь чорну штуку насипають. Мабуть, якийсь там клей, чи що, я не знаю. І на таку довгу штучку мені насипали порох такий. І я так мав насипати. І сипиш, і воно проявляється відразу така. Тут навіть видно, ще на... Так. Бачиш, ось сюди дивиться так. Ця пилюка. Це така теж картина з усіх моїх... Це фото? Моїх фоточок, так. Я не знаю, де вони, скільки їх набрали. А от там внизу, подивись, скільки там вже. І ось це і так, все волосся, маленькі. Все, так. Я навіть не знав, що в мене скільки фотографій. Нічого собі? Ні, може, вони якісь копіювали? Ви не роздивлялись всі? Ні, там немає, там не повторюється ніде нічого. Є такі подарунки, які співак навіть спеціально з Києва везе до Німеччини. А все тому, що роблять їх шестирічні діти. Він якось так малює такими лініями, і все, ти весь із цих кусочків. І ці всі кусочки такими золотими такими лініями намальовані, і в них, в цих кусочках всередині, кольори різні. Це наскільки яскраво, і ти отак, коли дивишся, ти нічого не розумієш, треба тільки відійти на метрів 4-5. Можуть прихильники артиста позмагатися і в оригінальності подарунків. Намагаються дивувати, хто як уміє. Оцю, до речі, качалку. Качалка? Мені її недавно кинули на сцену. Боже, це ж вбити вас можна. Хто? Вони кинули акуратно. Хтось мені в кінці концерту кинув на сцену, так, щоб нікого не вразив. Але воно настільки гупнуло, що я аж підскочив. Серйозно? Я думав, що хтось впав. А це наша доблесна поліція мені серйозно? Подарувала. Так. Ну, це не для того, щоб я їздив, звичайно. Вам подарували зірку чи це? Так, мені, мабуть, її купили там, чи я не знаю. Ту зірку я не маю ніякого до цього. Це, певно, діаманти якісь, чи що? Ні. Ну, дайте хоч помрію, хоч потримаю її. Да. Не забувають фанати не тільки про співака, а й про всю його команду. Від музикантів до бек-вокалістки та юне. Це було намальовано наші булі-музиканти, деяких да. вже немає, так, але дуже чудова картина. У вас всі музиканти такі симпатичні, бо я бачила їх вживу і на картині. Ви що, спеціально підбираєте, щоб взагалі отак влюбитися? У всіх так просто, одразу. Знаєш, так просто випадає, коли такі нормальні красиві музиканти, вони ще грають красиво. А що це? Це квітка, це наші таюне. Бек-вокалістці подарували в Одесі, якщо не помиляюся, полтавський фан-клуб чи що, і вона була на сцені стояла. Боже, як гарно. Я її хотів возити з собою на концерти, ставити там біля квітки таюне, але не хотілося б її поки що вбивати.
Проте з-поміж усієї безлічі подарунків є такі експонати, про які сам Олег говорить з максимальною серйозністю, бо знає, вони були зроблені у непрості часи для його фанатів і навіть перевернули їхнє життя. Ось ця ікона мені подарував один чоловік у місті Суми недавно на День Незалежності. Він переніс інфаркт 3 роки тому. Він мріяв все життя писати ікони. І ніяк йому не вдавалося. Після інфаркту він все-таки взяв в руки все, що потрібно для того, щоб малювати ікони, і не вдавалося. І йому він почав слухати мої пісні. За 3 роки він написав більше 500 ікон. Нічого! Так, і оця ікона, він написав її спеціально для мене, Матір Божа. Це дуже такі справжні речі, я з ним зустрічався особисто. Наша Віка, звичайно, не могла не вгледіти і собі подарунок. Я знаю, що такі кепки тільки у вашої команди. Так. Тільки для обраних. А що ти хочеш? Ну, не знаю. Це розмір не твій, але я тобі обіцяю, що така кепочка буде. Ловлю вас на слові. Тепер чекаємо, коли не ми до Олега не з пустими руками, а він до нашої Віки, щоб вона у такій кепці від винника з'явилася на його концерті.